Антон саме приїхав на обід, як біля власного під'їзду просто на його очах від дерева відчахнулася величезна гілка і полетіла вниз на лавочку, на якій саме сиділа його старенька сусідка, пенсіонерка. Старенька в одну мить опинилася в пастці з гілок. Антон одразу кинувся до неї та почав надавати першу допомогу і викликав швидку. Був різкий порив вітру, собственно говоря, ветка упала. Упала на нее. Поскольку я сам доктор, я подошел, оценил ситуацию. Скорая приехала быстро, полицейские приехали быстро. Женщина пожилая, она, в принципе, одинокая, родственников у нее нет, за ней ухаживают какие-то люди, они меняются постоянно. Шоковану бабусю медики вирішили госпіталізувати, адже, зважаючи на похилий вік, навіть переляк міг датися в знаки. Часть пострадавших здесь. Як повідомив пізніше директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта, важких травм 80-річна пенсіонерка не отримала. Лікарі діагностували у неї легке забиття голови. Місцеві мешканці кажуть, дерево ледь не вбило бабусю, на вигляд було здоровим, а гілку швидше за все зламало сильним поривом вітру. В тому році ми убрали всі старі дерев'я, це ж кооперативний дом, і ми убрали всі старі дерев'я, ми убрали через департамент. Эти деревья, они еще зеленые, а видите, получилось так, что одна крона двойная и одна сторона, вот она упала и упала. Женщина у нас сидит все время здесь и зимой, и летом. Натомість у Харківському гідрометцентрі кажуть, що на кілька днів оголосили штормове попередження, адже місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Аліна Курлович, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».